А ми продовжуємо і вже з новими гостями. І в нас знову боксери і тенісисти. Останнім часом Україна досягла неабияких успіхів в тенісі. І, правда, більше чути знову про жінок, ну, але будемо сподіватися, що колись ваші вихованці з Золочева також будуть голосно звучати, так як Іліна Світоліна. Ну, а золочівські боксери досягнуть успіхів там Ломаченка, Усіка, ну і, звичайно, братів Кличків. Тобто наші гості є пан Роман Мерещак, президент тенісного клубу «Олімп», і пан Олександр Хратовець. І він представляє вже... Голова шанувальників боксу Золочівщини. От в нас є не просто бокс, а в нас ще є і шанувальники боксу. Тобто, справді, перспективи боксу в Золочеві є дуже гарні. Стараємося на вищому рівні піднімати і працювати на цьому. Тобто, соціальний оптимізм. Але пропоную зараз почати з тенісу. Пане Романе, як ви прийшли в теніс? І чому теніс? Ну, тут можна сказати... Багато факторів, звичайно, на це впливало. Один з них, як і завжди буває в житті кожного, це просто десь щось ти шукаєш для себе, поки не знайдеш. І, мабуть, це історія моєї появи в тенісі. Бо цей спорт, тут і чисто спортивні якості, швидкість, сила. І плюс до того, колись відомий шахіст, свого часу чемпіон світу, Анатолій Карпов, так? Тому що в шахісті, пам'ятаєте, там була історія таких матчевих зустрічей з Гаррі Каспаровим. Карпов, коли всі так стояли, всі так би мовити. Та, і такі матчі потребували теж свого роду, не свого роду, а обов'язкової фізичної підготовки. І Карпов якраз займався тенісом, і він назвав, що теніс – це шахи в Русі. Тобто тут поєднання і спортивних якостей, і інтелектуальних, і, мабуть, в характері кожної людини є ті чи інші риси, які, можна сказати, які проєктуються на той чи інший спорт. Ну і так, це було захоплення, звичайно, юнацьких років, а потім, коли я вже приїхав на працю в Золочів, зрозумів, що, скажімо, таким багатством треба з кимось поділитись. Виникла ідея заснування тенісного гуртка, який потім переріс і в тенісний клуб, який на сьогодні, власне, і займається цим видом спорту. Тобто, якщо наші попередні гості були більш прив'язані до спортивної школи, то у вас є тенісний клуб. Так. Трошки нам внесіть роз'яснення. Школа, клуб, переваги, може якісь недоліки є, де краще, чи не можна взагалі навіть так порівнювати? Чи воно одне другому не заважає? Ну, якось... Тут особливостей якихось немає. Річ у тому, що, наприклад, коли говорити про, а ми любимо про це говорити, про те, що ми рухаємося в бік Європи, то європейський спорт – це більше клубний спорт. Так історично складається, що та чи інша галузь суспільного розвитку знаходить своє вираження краще в тій або іншій формі. І коли у нас спорт існує на рівні спортивних шкіл, така структура в основному готує юних спортсменів, то вже на Заході це більш клубні структури. А оскільки теніс, скажімо так, історично склався, прийшов до нас з Західної Європи, то можна, може, в тій формі, так би мовити, і нам було простіше будувати розвиток тенісу в нашому місті через клуб. Ну, оскільки, будемо так казати, в спортивних школах він мало представлений на Львівщині чи там по Україні. Але він дуже популярний. Так, в тому є парадокс. Ну, звичайно, сільський клуб, і там обов'язково ви знайдете тенісний стіл. І... Хлопці бавляться. А тут ми трошки говоримо про різні речі. Ми говоримо про великий теніс. Так, про теніс великий, так званий. І там трошки складніша структура безпосередньо. І недостатньо мати невеличке приміщення. Тут вже треба мати і літню базу, і зимову базу, безперечно. Хоч то літній входить до олімпійських дисциплін літнього виду. Але це круглорічний вид спорту. І тенісисти практично 11 місяців в році
тяжко горюють, щоб посісти ті чи інші місця в рейтингу, і мають потім там трошки з грудня передсезонну підготовки, вже з січня. От ми якраз недавно чули про досить високі показники Світоліної. На одному з перших турнірів в Австралії, в Брізбені, якраз і здобула перше місце. Ну, звідки вона взялася, то взагалі там десь українці пленталися там, ну, не в числі перших, і раптом Світоліна така. Так, така, ну це збіг, це можна сказати, не завдяки, а всупереч. Ну, у нас на жаль, всупереч. Так, всупереч. Баюк була це всупереч, збіг, так. Біатлоністи ви всупереч. Так, винятки справи. Ну, на жаль, хоч не хоч, але ті, хто занурений в кожен вид спорту, може з своєї сторони, звичайно, сказати, які тенісисти. До певної міри, так образно можна говорити, що цей вид спорту є екстремальним, бо він, ну, виникає на голому місці і всупереч тим обставинам, ну, дає собі чи намагається пробити дорогу в життя. Переорієнтовуємося на бокс. І дуже гарний вступ є не завдяки, а всупереч. Ну, бокс в Золочеві, можна сказати, завдяки підтримці, вже буде завдяки, бо вже йому має бути легше, коли є громадська підтримка. Що вас, Олександр, спонукало, власне, з громадської точки зору займатися боксом, підтримувати бокс? Це все почалося з того, коли ми ж раніше ж мали спортзал, де в першій школі, ну, там відповідно було мало місця, у нас кожним місяцем все більше діточок приходило, там що молодша група, що старша група. У нас так бувало, що коли вже 30 чоловік, тільки одна група набиралася, то вони вже один бігали, знаєте, так круг, і один за одним вже тільки на п'ятки ставали. І постало питання тим, щоб дістати нам десь таке, знайти приміщення, де можна було би якраз оце все більше набирати дітей. Бо спорт він пішов в бокс, і людям це дітям сподобалося, батьки досить були задоволені. Ну, бо вони завжди кажуть, так, дітей дамо там на дві годинки, не собі побігають і вдома спокійно. Є куди енергію це. Ну, це про любий спорт. Чи то футбол, чи це теніс, це от то мій плюс. Ні, бокс таке досить енергозатратний за спорт. І вдома чиста година. І чиста година, так. Зразу більше. І коли ми от почали добуватися оцього спортзалу, де ми зараз тренуємося на вулиці Чорновола 1, це виходить на РБК, де колись раніше була дискотека. Семен Брагін, Віктор Мізерний, потім Назар Семко. Я в тому числі, ми так четверо ходили там в адміністрацію. Там весь час байкували, нам треба тобто, приміщення. Хто йде, хто стукає, тому відкриває. Тому відкриває, так, все правильно, як в Біблії прямо. І ми так от тим почали, десь рік-півтора року ми там займалися. Були багато нюансів, бувало таке, що нас слухати не хотіло. Ну, бувало, що навіть через ліві. А не пробували застосовувати? Ні. В нас я хочу підправити, що бокс ми в першу чергу вчимо дітей не так, як буквально, що це є спорту, щоб віддати здачу. Це є дисципліна. Це є духовна дисципліна, це є спорт, де, знаєте, як один казав, такий, може, знаєте, кіноактор Брюс Лі, він казав, треба бути не так сильним, щоб комусь дати, а бути сильним, щоб стриматися. Бути на вищий рівень того, скажімо, свого агресора. Ну, в плані вихованості. Добре, закінчу по поводу нашого залу. Ну, і ми коли почали оце тим займатися, відповідно, да, ми вибили оцей зал, там, десь півтора року часу. І от ми на базі того, на таких помислах, ми сколотили свій колектив, таку громадську організацію, заради якої ми досить багато зробили колосальної роботи. Знаєте, зал ту дали приміщення той одне, але в тому, в якому воно було в стані, це просто там було страшно. І ми з допомогою там адміністрації, районної ради, вони нам виділили кошти на опалення, на вікна, небайдужим нашим спонсорам, мешканцям, батькам тих самих дітей, які приходили, допомагали. Ми там всю штукатурку розбивали, штукатурили, матеріал там допомагали купляти, таке все подібне. Так само дуже багато часу тому все прийшло. Ну, тобто підігнали базу. Так.
ми на базі того скажу, от організація на тому існує. І ми далі в тому же русі працюємо, працюємо над тим, що шукаємо, наприклад, кошти на відправлення, наприклад, є та воно ті діти, поїхати в ту саму. Бо, наприклад, якщо в футболі, наприклад, легше зібрати автобус і відправити команду, так? От, відіграти один матч. А в боксері трошки по-інакшому. Якщо у нас, наприклад, є від спортзалу три категорії ваги, наприклад, так? От, і відповідно по правилам боксу федерації, яке зазначено в Україні, таке правило, що кожен один бій проводиться на один день. От. І виходить, наприклад, приходиться кожен раз їздити до Львова за кожною перемогою. От. Ну, у нас зараз є відповідний призер області, призер регіональної України Олександр Вишенецький. Зараз він перебуває в Бердянську з Семеном Брагіном. І я кажу, зараз вони стараються досягнути чемпіонату України. Тобто ви йдете по Східній і все вам вдається на даному? Ми стараємося, у нас кваліфіковані тренера, Семен Брагін, Віктор Мізерний. Вони, чесно кажучи, скільки, ну, ми коли починали займатися боксом, ми дуже багато мали тренерів. І у Львові ми тренувалися не в одній спортивній школі, і в клубі. І що ми тут ще за рахунок то все зароджувалося в військовій частині. Ще при пану Сидоровичу, він ще був тоді начальником фізпідготовки частини, і він завжди такі, знаєте, збирали дітей там. Тобто і знову ми повертаємося до того, що є ентузіаст своєї справи, який любить, то хоче його розповсюджувати, ну, тренерів, і старається. От іменно, оце від виховання тренерів в плані спорту дуже велика, ну я вважаю, 80% закладається цього успіху в майбутньому спортсмену. Тому що, знаєте, інколи є, дитина приходить, а в ній ще скриті таланти до того виду спорту. І от той самий тренер, він мусить, знаєте, як то один казав, каже, приходить один чоловік і має, скажімо так, брилу камня вдома стоїть. Приходять колеги і кажуть, що ти тут таке, каже, та то я собі зробив, щось буду з нього зроблю, з того каменю. І коли вони от пішли там і приходять там за десь місяць часу, а він собі з того каменя зробив гарний стіл. І коли друзі прийшли і питаються, де ти такий стіл зробив, він каже, той стіл був вже в тому камені, я тільки забрав лишні. Так само той самий тренер, який працює на тої дитини, він мусить вияти те бажання до того спорту, він мусить бачити той характер, чи то більше дитина, знаєте, як є, от так само як в боксі, є, наприклад, там панчер їх називають, то ті, що жорстко з таким характером, є ті технарі, і там різні відповідні йдуть техніки бою. І під кожну дитину треба відповідно надати відповідну техніку, щоб вона того вчилася. Ви знаєте, в мене по родині також такий худенький, маленький хлопчик пішов на бокс, вся родина була в шоці. Що ти, дитину, там будеш робити? Тепер я б вже по-інакшому на це подивилася. Тепер пропоную знову перейти до тенісу. Бачу, що до нас приєднався ще один, я так розумію, тенісист. То є ваш вихованець, пане Роман? Саме так, я передбачаючи, що, скажімо, мої опоненти будуть люди молодого віку, і щоб не глядачів не склалося враження, що теніс – це спорт для пенсіонерів. Я запросив так молоду генерацію, власне ті, які роблять погоду в тенісі, і це Ігор Хуміцький. А ще одного тенісиста ви назвали в прямому ефірі, який виграв оцю чашку, Мар'яну Лінік. Користуючись ефіром, та, от йому оце Мар'ян привіз з Кубка Девіса з автографами капітана команди. Так, це змагання світового рівня. Україна змагалася в Швеції. Капітан команди Андрій Медведєв і перший номер української збірної Сергій Стаховський. Це його сувенір, який недавно мені вручив, я йому передаю через ефір привіт. І він щойно виграв, як ви бачите. Ну, а Ігор Хуміцький, там, мій вихованець, ну, про себе він, мабуть, розкаже окремо. Свої перші шляхи, до речі, я думаю, що сьогодні буде ще представник карате. Карате. Ну, так. Не склалося. Ми хотіли зібрати нині всіх найвидатніших представників спорту. Не залучив ще ні. Що спільного нас з каратистами, що ми починали свої види спорту з одного приміщення. Зараз він в третій школі, а Юр в третій школі і розпочинав свою кар'єру, наскільки я пам'ятаю. Років 10 назад.
Як ви прийшли в теніс? І чому теніс? А не бокс, скажімо, чи карате? Я любитель більше таких ігрових видів спорту. Я починав з футболу. З футболом я займався десь до тенісу, буквально десь 4 роки. Постійно був зайнятий тільки футболом. Потім, якраз коли ще тренування проводили тенісисти на стадіоні «Дружба», за воротами там був розміщений корт, я побачив, мені сподобалося. І почав ходити і займатися тенісом великим. На жаль, це так співпало, що я поступив в університет і на 6 років я трошки забув про теніс, тому що навчання зовсім... А де вчив? В медичному університеті Тернопільському. Перепрошую, де син Миколи Васильовича? Так. Так вийшло, що на 6 років прийшлося забути про теніс, але, напевно, він той рік в мене засів глибоко в серці, і я ним продовжив займатися. Був футбол і теніс. На жаль, футбол призвів до травми ноги, переніс операцію, більше футболом займатися не можу, залишився лише теніс. Поки що нога дає можливість займатися тенісом, займаємося тенісом. А теніс не є травматичний вид спорту? Хоча, в принципі, кожен вид спорту, напевно, його є травматичний. Його не поправить, бо він фаховий спеціаліст. Я просто лише скажу, що теніс, на відміну від інших видів спорту, це і для найменших дітей. Кажуть так, є така приказка, теніс від 5 до 105. Дуже великий діапазон регулювання навантаження. Стосовно травм, ну це вже... Травму можна зазнати в будь-якому виді спорту, але теніс є неконтактним. Ти сам на своїй половині корту, і тебе ніхто не штовхне, ти сам зможеш вибрати, як стати на ногу, і відповідно тут вже різні нюанси. Нарікати не на себе. Так, тільки на себе можна нарікати. Як вам спорт допомагає в професії? Чи не перешкоджає насамперед? Не перешкоджає. Спорт для мене, ну, особисто великий теніс. Я такий любитель активного відпочинку. Я не можу полежати на ліжечку там 3-4 години. Мене починає перевертати. Я можу енергію викинути. І теніс, якраз 2 години побігати теніс, це для мене саме найкраще. Найкращий відпочинок. Найкращий відпочинок. Так, ну от з боксом нас ніби ми вияснили вже, бо ще в першій частині програми говорили про бокс. Є школа спортивна, де займається боксом. Є громадська організація, яка дуже допомагає боксерам. Як стоїть питання в тенісі, Золочі? Ну, в тенісі, на жаль, питання стоїть надзвичайно плачевно. При існуванні 30 школі тенісу Золочівській 30 років, а фактично база, де би можна було хоча б якийсь певний період року досконально і нормально займатися тенісом, на жаль, не існує. Ну, може, вартує піти шляхом боксерів, створити громадську організацію, яка разом з вами буде штурмувати чиновників і трохи то рушити. Наскільки мені відомо, штурмуємо чиновників ми вже з 2010 року, тобто пішов 8-й рочок штурмування чиновників. Скільки чиновників за той час змінилися? Мова йде не стільки про чиновників, скільки про міську раду. Це посада виборна, можна так сказати. І тут я просто, оскільки мені буквально своїми руками доводиться всі ці речі робити, я трошки Ігора, так мовити, перехоплюю естафету. Власне, чомусь так складається, що такий популярний вид спорту, як теніс, як ми вже говорили, що культивується в всіх країнах, і прийшов до нас з Європи, чомусь він, так би мовити, не сприймається на місцевому рівні, і всі наші намагання, останні такі спроби, де точиться мова про одну діляночку, в народі є таке кафе «Жаба», там вже з плином часу трошки виросла така розрівняна більш-менш майданчик, і навколо того майданчику у нас поки що не знаходимо порозуміння, тому що міською радою вважається, що альтернатива в тому місці має бути саме
парковка для транспорту, ну, трошки, ну, не виглядає, що ну, парк... Тобто десь весь Золочів ніби в курсі тої справи, так, що хтось хоче тенісні корти, хтось хоче автостоянку. І таке, знаю, риторичне, не риторичне питання. Ви будете боротися за тенісні корти, міська рада вважає, що там треба автостоянку, і раптом може появитися хтось третій і не буде ні того, ні того. Таке можливо? Мені важко прогнозувати, тому можливо, що... Так, у нас можливо так, все. Тому що, ну, мова йде, парк так і називається красномовно парк здоров'я. Так, якщо, наприклад, взяти місто Тернопіль, якому Вігор навчався, от, і не дасть Тернопіль взагалі, на мене, як на мене, унікальне місто. В кожному парку, чи парк Тупіль, чи парк Шевченка, чи от парк Національного відродження, недавно збудували просто цілий тенісний комплекс з трьома критими кортами. Парку і каже, сам Бог велів такі речі розміщувати, а не якісь... І воно видовищне, і людей би привабливало. Безперечно, так. І захоплювало би більше. Тобто елітний вид спорту, як на мене, дуже люблю. Як тільки праця і спорт аристократів. Вони якраз з Європи прийшли, якраз коли з ванною почали. По заснуванню. А по факту це масовий вид спорту. Однозначно. Тому що, кажу, і дуже доступний. Сімейний, так, от скажем, от заради експерименту, якщо можна так сказати, в прямому ефірі я пропоную пані Надії відвідати тенісне тренування і потім скласти своє враження і сказати, чи це може... Я обов'язково скористаюся, бо так, я люблю чи теніс і вмію навіть так, трошки грати. Чи це підходить для будь-якого віку, для будь-якої статі? Більше того, перебиваючи також, взяти Тернопіль, взяти Львів, це суди паркового зону. Перебував я в місті Маріуполі, і в Маріуполі також воно стоїть в парку. Корти усі в парках. Не існує такого, хоча це промислове місто, там ці Азовсталі, там комбінат металургійний Ілліча, все рівно тенісні корти, вони побудовані, на яких я був, на яких я грав, в парку. І стоянка біля корту, там вона займає буквально на 6-7 машин, але вона також є біля кортів, і нікому вона не заважає. Звісно, що краще поставити, вибачте на слові, якийсь ресторан і проводити там весілля, і чи закатати в парку асфальт на 50-60 паркомісць. Ну, це нелогічно. Ну, я думаю, якщо громадськість така буде активна, і всі спортсмени об'єднаються, ми переконаємо міську владу. Хочу додати, що у нас ось якраз ті питання, де поставити кафе, ресторан, у нас скоріше рішається, ніж реально щось зробити для людей. То бізнес, на жаль, є. Але ми вже тут піднімали тему, що все тримається на ентузіастах, на громадській ініціативі. І тільки так ми якось не завдяки, а всупереч вирулюємо і маємо якісь навіть досягнення. То може десь треба підключати більше громадської ініціативи. Ну, сподіваємося, що завдяки порталу Золочівнець ця тема отримує поширення. Ну і ви знаєте, я сама зараз ситуація просто продиктувала тему сьогоднішнього ефіру. Є Олімпіада, є спорт. Я скоріше відносилася до песимістів. Ну, бо бачиш, ті діти в тих телефонах, не виженеш його з-за того комп'ютера. Mm-hmm. Ну, от здається, ну все завмерло. А ми колись баскетбол в спортзалах ганяли, якісь змагання були між школами. В нас був такий клас, що в нас було дві баскетбольні команди, та мене послали в музичну школу, я в баскетбол грала, я не хотіла йти в музичну школу. Тобто здавалося, що кипить спортивне життя. А зараз ніби якось воно таке, ну принаймні таке враження складається. Зараз я вже бачу, що не так. Тобто є, і зараз дуже батьки дбають за те, щоб діти були. Я розумію, батьки виїхали за кордон, ті, хто не можуть себе тут зреалізувати. Але вони хочуть в тих дітей вкладати. І спорт – це дуже вдале капіталовкладення. Тому я думаю, що надати поштовх, і ця ситуація має зрушитися з місця. Тим більше вже ж їдуть на заробітки, перепрошую, не до сусідів найближчих, східних і північних, а таки в Європу. То як, хлопці, працюємо разом? Однозначно. Доб'ємося успіхів? Ми мусимо добитися, тому що тоді тих 30 років навчань Романа Григоровича підуть в нікуди.
Та то не може такого бути. Теніс, ми будемо пропагувати теніс. Особистим будемо... прикладом. Особистим прикладом. Я обіцяю в прямому ефірі. О, і значить, наближається вже до кінця наша друга частина. Я хочу вам дуже подякувати, що ви прийшли. Бо ми всі робимо таку дуже гарну і корисну справу. Але ми вперше і громадську, і ну навіть не знаю яку. І ми десь трошки тут зачепили чиновників наших, і ми будемо їх просити приєднуватися, бо вони так, ну, то є загальне. Ну, зрештою, може так системою закладено, що вони так мали працювати. На жаль, ні один вид спорту не буде мати перспективи для розвитку, якщо не буде якогось сприяння чиновників. Тому що це є виділення з якоїсь земельної ділянки, коштів на облаштування тих спортмайданчиків. Ну, система, все ж таки, це є власність міста і району. Наша адміністративна система є така, що чиновник приходить на роботу і зато вони на бюджеті отримують зарплату. І чи він добивається, чи просто тягне час, він також, ну, аж такого великого заохочення немає. Якось мусимо спільно то так посувати, рухати, закручувати це все, бо все тримається на ентузіастах і не завдяки, а всупереч. І от такі моменти, як Олімпіади, вони дуже так вміють виконувати роль такого каталізатора і прискорювача. Ваші прогнози на Олімпіади і на наші олімпійські медалі. Україна здобуде медаль. Ваш прогноз, Ігор? Хотілося б, що так. Ні, то не відповідь. Так, здобуде. Пане Романе? Військово. Саша, здобуде. Так. Якого гатунку буде медаль? Знову би хотілося сказати, що золоту, буде золота. Буде золота, ваш варіант. Срібло. Саша, золота. Значить, ну, якщо Україна здобуде золото і срібло, то всі учасники нашої програми, хто напророкував такі медалі, отримують наші горнятка. Так що можна вважати, що ставки ми зробили. І сьогоднішній наш ефір спортивний, один з таких дуже важливих, і ми ту тему будемо обов'язково піднімати. І не тільки на радіо, але і на інформаційному порталі відео, і власним прикладом будемо заохочувати громадськість Золочева до спорту, до занять спорту. Я хочу вам ще раз подякувати за участь в ефірі. Нашим слухачам ще раз нагадаю, що в нас були сьогодні представники боксу, футболу і аристократичного виду спорту тенісу. І це був пан Ігор Хуміцький, пан Роман Мерещак і пан Олександр Радковець. Дякую вам всім.